Астрологічний прогноз на 29 грудня. Овен. Сьогодні посилиться протиставлення себе навколишньому світу. Перша половина дня виявиться найбільш вдалою, сприятливою для вирішення важливих питань, великих придбань, комерційних угод. У другій половині дня, щоб керувати ситуацією, вам потрібно критичніше оцінювати свої вчинки. Тілець. У цей день вплив Меркурія на ваше життя помітно слабшає. Можливі фінансові втрати, помилки і прорахунки. Однак не падайте духом. В кінці кінців конфлікти вирішаться на вашу користь. Активні дії позитивно відіб'ються на справах і дозволять добитися успіху. Близнюки. День активної боротьби, відстоювання своїх принципів, самозахисту. Вірогідні підступи недоброзичливців або серйозні помилки в роботі, що негативно позначиться на вашому авторитеті. Будьте уважнішими. Рак. Ваша рішучість позитивно позначиться на кінцевих результатах роботи і дозволить домогтися успіху. Якщо ви проявите належну розважливість, то кінець тижня може принести успіх у вирішенні всіляких питань. Лев. Перша половина дня сприятлива для прийняття відповідальних рішень. У другій половині з незалежних від вас причин ситуація може несподівано змінитися. Вам потрібно демократичніше ставитися до ініціативи оточуючих. Діва. Ви настільки поринете в особисті проблеми, що не будете звертати уваги на оточуючих. Не все буде ладитися і вдома. Вашим домашнім захочеться, щоб ви більше часу проводили з ними. Терези. Ваша ініціативність, рішучість і дипломатичність сприятимуть в справах і сімейних відносинах. Тому не відкладайте рішення проблем на завтра. День сприятливий для ділових контактів, укладання різного роду угод. Скорпіон. Сьогодні загостряться суперечності вашого світогляду з загальноприйнятими засадами. Вам доведеться відстоювати свій авторитет на роботі. Проявіть сьогодні всі найкращі свої якості. Не піддавайтеся провокації. Стрілець. Події сьогодні будуть розвиватися не зовсім так, як хотілося б. Зірки рекомендують обміркувати майбутні дії, пов'язані з фінансовою стороною вашої діяльності. Не дратуйтесь і тримайте себе в руках, так як справи зажадають від вас максимальної відповідальності. Козиріг. Важкий день. У сімейних відносинах або у спілкуванні з партнером можуть виникнути проблеми. Ваша розсудливість допоможе уникнути неприємностей і обійти пастки недоброзичливців. Водолій. У цей день ви можете сміливо братися навіть за ті справи, про які маєте дуже туманне уявлення. Ваш оптимізм і наполегливість піднімуть вас в очах оточуючих. Вам буде дуже легко прийти до спільної думки. Риби. День відстоювання своїх інтересів і поглядів. Не піддавайтеся впливу ззовні, не розчиняйтеся в інших людях. Проявіть ощадливість, так як ваш гаманець значно схудне через незаплановані витрати. Це був астрологічний прогноз на 29 грудня.